Привіт. Друзі, хочу розказати ще про цю рамку. Нещодавно її виготовив. Я так розумію, це претендент на ще одну популярну деталь, тому що сюди вставляється така поличка, карманчик. Загалом ця рамка стає в місце замість магнітоли. От сюди можна вставити, вона спеціально, ця рамка розроблена під розміри такого девайсу, який на Dock.ua продається, картинку побачите. Що є одна поличка і ще місце для підстаканників. Таким чином, замінивши магнітолу на Android, ми отримуємо вільне місце в місце замість магнітоли, де можна встановити такий ще додатковий девайс для автомобіля, в автомобілі, який покращує ще додаткову зручність є. Так? Тобто автомобіль Renault Megane не перестає дивувати. Це конструктор, який можна завжди покращувати. Якщо вам теж потрібна така рамка, звертайтесь, в описі під відео є мої реквізити для замовлення. Всім гарного дня, ставимо вподобайки і катайтесь, не ламайтесь.